Вплив російських імперських наративів на наше суспільство і постколоніальний дискурс. Якою має бути повоєнна Україна і яке місце в ній займатиме Крим та кримські татари, а також ще дуже багато складних, непроговорених і важливих речей, відповіді на які ми будемо сьогодні шукати з моїм гостем. До нас завітав Вахтанг Кібуладзе, філософ, письменник та перекладач. Пане Вахтанже, добрий день. Дякую, що знайшли час і завітали до нашої студії. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Перше моє питання одразу таке. Я за вашою порадою, коли ми спілкувалися попереднього разу, почав читати книжку Еви Томпсон «Трубадури імперії», яку, відверто кажучи, ще до кінця не дочитав. Можливо, я знайду ще відповіді в цій книжці на це питання, але я дуже хочу почути вашу думку. В цій книжці, зокрема, йде мова про ці ритуали вшанування імперії, про наратив Родини, який мав негативний вплив, в тому числі на корінні народи і національні спільноти, які жили і досі живуть на території сучасної Російської Федерації. Правда, що пані Томпсон наводить приклади, наприклад, узбеків та народів Кавказу, вказуючи, що процес нав'язування інтерпретацій імперських на них був більш суттєвим, ніж, наприклад, на тих самих євреїв, які могли протиставити власні якісь наративи. Отже, коли я це читав, я, звісно, що перекладав це на свій досвід, на досвід кримських татар, які, безумовно, не були виключенням поширення оцих російських наративів. І, на вашу думку, наскільки є сильним цей вплив? Чи прослідковуєте ви якісь наслідки цього впливу? Ну, очевидно, цей вплив потужний, тому ця книжка така важлива, тому що вона деконструює деякі для нас звичні наративи і вводить наяву речі, які ми не помічаємо. Ну і тут потрібно сказати, якщо вже говорити про цю книжку, вона ж не на порожньому тлі з'явилася. Ця книжка – це результат дослідження в режимі такої методології, яка називається постколоніальні студії імперської літератури. Це не Томпсон вигадала, та один з засновників цих студій – це Едвард Саїд. Йому йшлося насамперед про великі європейські імперії. Та? Британську імперію, Іспанську імперію, почасти про Францію і Німеччину, і навіть про Сполучені Штати Америки, де він і працював, до речі. Томпсон натомість застосовує цю методологію, ну не лише Саїд, але Саїд такий один з перших, хто це робить. Томпсон натомість працює з матеріалом Російської імперії і показує, що важливо в цій книжці для мене насамперед, це те, що вона показує відмінність Російської імперії від інших світових імперій. І щонайменше це дві важливі відмінності, які для нас зараз дуже релевантні. Перше, що те, що Російська імперія має всі свої колонії в тілі імперії в геополітичному, на відміну від Іспанії чи Британії, які мали колонії за океаном, і коли імперія розпадалася, це був доволі болісний процес. Втім, все ж таки, після розпаду цих імперій залишилися доволі успішні політичні нації зі своїми кордонами, зі своїми державами, сучасна там Велика Британія, сучасна Іспанія, сучасна Франція тощо. Натомість от Росія як імперія, якщо ми віримо в те, що час імперії пройшов і вони мають поступитися національним державам, політичним націям, то Росія рано чи пізно має позбутися свого імперського статусу, але де ця дезінтеграція імперії має зупинитися? Де вона має розпочатися і де вона має зупинитися? Це велике питання, на яке в мене немає відповіді. І це питання, яке теж важливе для нас, і воно нас має турбувати. І друге, це те, що Росія, на відміну від великих імперій, приходила колонізувати народи і культури, які були набагато розвинутішими за культуру метрополії. Тому от такий дисбаланс, в чому він полягає, що великі європейські імперії, вони несли в колонії, вони несли туди пограбунок, рабовласництво, злочини, інколи навіть геноциди, як, скажімо, там відомий геноцид в Конго, там бельгійської колонії. Тобто я ж ніяк не є фанатом імперій будь-яких, і просто я розумію, що це неусувний елемент розвитку людства. Історичний етап такий був. Окрім того, великі імперії європейські, вони несли і позитивні і конструктивні речі в своїй колонії.
риторичні питання, чим би була сучасна Латинська Америка без іспанського впливу, без іспанської мови, без католицизму. Це було геть інше щось. Я не кажу, що гірше, але от для формування, скажімо, сучасної культури Латинської Америки, всіх країн, здебільшого іспанські колонії, хоча там є Бразилія, португальська колонія, кілька колоній інших імперій, але здебільшого це колонії Іспанської імперії. Дуже важливе те, що приносить туди Іспанія, це іспанська мова і католицизм, і це формує сучасну ідентичність цих держав. Те саме можна говорити про Азію. Росія, вона нікуди нічого не приносить. Якщо говорити про християнство, то вона краде християнство в нас, відома історія, і зрештою наша історія з Томасом – це відтворення історичної справедливості, коли повертається сюди до джерела цього східного православ'я, хоч би як до нього ставитися, право на те, що ми маємо свою православну церкву. Якщо говорити про інші колонії Росії, Польща католицька країна, доволі розвинута, з розвинутим католицизмом, з дуже потужною релігійною традицією, набагато потужнішою і глибшою, ніж російська. Кавказ. На Кавказ вона приходить, вірмени і грузин вона не може християнізувати, бо вірмени і грузини християни задовго до росіян, а азербайджанці так, та і всі інші народи Кавказу залишаються або мусульманами, або здебільшого мусульманами. Те саме Середня Азія, де там сучасні російські фашисти багато глузують з народів Середньої Азії, але це великі культури, які подарували нам дуже багато, і європейцям, зокрема. Аристотель повертається до нас з Середньої Азії. І так само Росія не може принести туди своє православ'я, тому що там доволі потужна традиція ісламу. І мова російська там сприймається просто як мова окупантів і загарбників, тому що там є свої традиції мовні. Особливо в таких країнах, як Узбекистан, Таджикистан тощо. Тобто ці дві відмінності Російської імперії, які дуже важливі. І аналізуючи російську літературу, а надто сучасні російські наративи, які транслюються через мас-медіа, ми маємо це усвідомлювати. Що, по-перше, є страх того, що втрата імперії означатиме взагалі втрату самих себе. І тут ще інший момент, який би я додав до Томпсон, це від мене вже, що в чому відмінність Росії? Що на відміну від таких держав, як Іспанія, Франція, Німеччина, Велика Британія тощо, росіяни імперії побудували, а політичну націю не створили. І тому, коли ми говоримо про дезінтеграцію імперії російської, це не лише питання географічне, це питання політичне, культурне, і це питання ідентичності. До осердя російської ідентичності належить хвороблива імперськість. І якщо вони втратять власну імперію, вони можуть втратити самих себе. І вони цього бояться. Тобто, це не наш клопіт, міг би бути, але ми маємо це усвідомлювати, тому що це наші сусіди і наші вороги. І саме тому вони наші вороги, тому що вони не можуть стати повноцінною політичною нацією і забути про свої імперські зазіхання. Тому от в цьому проблема, що Росія, на відміну від великих імперій європейських, західних, імперію побудувала. Яку імперію там? Я її називаю недоімперія, одна з найдеградованіших і нещасніших імперій у світі, де самі росіяни є об'єктом колонізації. Вони самі упосліджені у власній імперії. Але проблема в тому, що політичної нації немає. І от яскравий приклад, коли я не очікував, от багато було і в наших медіа, і в західних, що коли почалася війна, що будуть жертви, та нарешті з'явиться розуміння, що це війна, не те, що там справедлива, несправедлива, а що вона нищівна для самих росіян. І почнуться якісь протести, де вони? Немає. А чому нема? Тому що нема політичної нації, нема суспільства. Є атомізовані раби, якими керує зграя злочинців. І це одвічна історія російська. І це присутнє в російській літературі. Причому я нещодавно навіть сформулював для себе, я називаю це є два головні тренди там. Про це Томпсон теж не пише, але якщо уважно читати її книжку, можна дійти до цього. Я називаю це синдромом Достоєвського і синдромом Толстого. Обидва автори вкрай небезпечні, але небезпечні по-різному. Що таке Достоєвський?
Достоєвський – це те, що я називаю насолодою від власної деградації. Тобто, от якщо читати Достоєвського, то ти практично не зустрічаєш позитивних героїв. Ти практично не зустрічаєш якісь образи, які тобі хотілося б наслідувати. Але при тому це зачаровує. Ну, він дуже талановитий письменник. Я ж не кажу, що це погана література в сенсі майстерності. І в цьому є небезпечність. Це от така сугестія, це навіювання цього російського зла як чогось привабливого, чарівного, ця російська душа якась загадкова. Це все. І це має тенденцію аж до кінця ХХ століття. Ми можемо простежити це в сучасній російській літературі, навіть далі йти за Томпсон, тому що Томпсон зупиняється десь посередині ХХ століття. Ми можемо це простежити і в сучасній, модерній російській літературі. Інша тенденція, яку я називаю синдром Толстого, не менш небезпечна, тому що робить Толстой? Толстой створює брехливий, ілюзорний образ Росії, якої ніколи не існувало. Теж дуже привабливо, але по-своєму. Але от якщо ми, наприклад, уважно читатимемо романи Толстого, то виникає питання, а що взагалі от те, що він описує, воно колись існувало? Це реалістичні образи. Причому, окей, я не прихильник лише реалістичної літератури, а може взагалі не прихильник реалістичної літератури, але коли це фентезі, або коли це магічний реалізм, так, коли це там сюрреалістичні експерименти, або екзистенційний роман, там ти розумієш, що це так створюється літературна реальність. А тут тобі навіюється ілюзія реальності, якоїсь там Наташі Ростової, чи там якогось іншого образу, начебто оце норма російського життя. А це ж ніяк не норма. Якщо і були такі образи, то вони були поодинокі і ніяк не репрезентували справжнє російське суспільство, яке завжди, знов-таки повторюю, було не так суспільством, як таким дуже потворним, хворобливим організмом, де зграя злочинців керує армією рабів. Байдуже, це царська родина, це зграя більшовиків чи зграя Путіна. Да? Тому обидва оці синдроми, обидві тенденції, вони небезпечні, вони ворожі до нас і до людства в цілому, і вони даються в знаки і в сучасному світі також. Ну і ясно, що я ж вчився в совєтській школі, я все це читав, я отруєний, інтоксикований цим, як і багато інших людей. І це доволі потужна зброя і в сучасній інформаційній війні Росії проти людства. Якщо я вас правильно зрозумів, повертаючись до свого питання, тобто про наслідки цього російського впливу, об'єктом якого в тому числі могли виступати і були, скоріше все, кримські татари після окупації вже в 1783 році Кримського півострова, не зовсім чи можна сказати, чи стверджувати, що не зовсім було успішне, в тому числі через те, що у кримських татар була присутність сильної, скажімо так, складова сильна була релігійна ісламу, як на кшталт Середньої Азії, те, що ви наводили. Були якісь свої теж, чи можемо ми стверджувати, що були якісь певні свої наративи, і це могло, скажімо так, не повністю зросійщити цей народ в тому вигляді, в якому ми бачимо його зараз, спостерігаємо. Мені важко відповісти на це питання, це радше мало б бути моє питання до вас, тому що ви інсайдер. Мені легше говорити про ті народи, до яких належу я. Тому що я по лінії батька належу до грузинів, він походить з Тбілісі, а по лінії матері до українських греків з Приазовського регіону, які, до речі, були колись переселені, чи так депортовані з Криму. І Катерина це зробила. І якщо говорити про мій досвід, то з грузинами не вдалося, з українськими греками практично повністю вдалося знищити їхню. Ідентичність не вдалося, тому що я відчуваю навіть в своїй родині, що оця грецька ідентичність залишилася, але практично не залишилася мова. Там дві мови. Одна грецька, та, яку вони вважають, яка пов'язана зі старою грецькою мовою, і інша, до речі, вона близька має бути до кримсько-татарської мови, тому що це тюркізовані греки, які жили поміж кримськими татарами, зберегли грецьку ідентичність і православну релігію, але мову не зберігли і говорили цією тюркською мовою.
І от моя прабабка, вона ще розмовляла цією мовою, тому для мене це така близька історія. Вона мене я її пам'ятаю дуже добре, тому що вона мене виростила, навчила читати, писати. То от з греками цей експеримент відбувся для російських імперців успішно. Що відбулося і відбувається з кримськими татарами, мені важко сказати. Я тут просто зовнішній спостерігач, і я можу сказати, що, на щастя, мені здається, що все ж таки ця ідентичність зберіглася мова, зберіглася культура. Зараз, наскільки я знаю, відроджується література кримсько-татарська, і перевидаються ті твори, які практично не видавалися за совєтські часи, за часи Російської імперії. І дай Боже. І от мені спало на думку, до речі, що коли я йшов розмовляти сюди, що Україна чимось схожа на Росію, чимось принципово відмінна. Чому? Тому що, як на мене, українська політична ідентичність, вона складається з великої кількості національних меншин. Ми не можемо уявити собі, скажімо, українську політичну націю без євреїв. Це просто не можна. От Київ без євреїв. Що таке Київ без Шалом Алейхема, скажімо? Це неповноцінний Київ. Ми не можемо уявити сьогодні вже точно українську політичну ідентичність без елементу кримсько-татарського. Ми не можемо уявити українську ідентичність без польського впливу. Ми не можемо також не помічати інших невеликих, скажімо, тих самих греків на Приазов'ї. Але Україна, як мені здається, я все ж таки тут більшою мірою також представник нацменшин, хоча ідентифікую себе політично як українець однозначно. Україна це країна, яка має шанс дати шанс всім своїм меншинам органічно влитися в цю політичну націю, створити якусь таку єдність, розмаїту єдність, де нам комфортно одне з одним. Греку і грузину з кримським татарином, єврею з поляком, а поляку з етнічним українцем. В нас є багато суперечностей, є певні травми, є обопільні звинувачення, а в яких народів цього нема. Вся історія Європи така. Натомість Росія, вона теж складається з величезної кількості меншин національних, але головне прагнення Росії полягає в тому, щоб асимілювати це і розчинити в такому суперетносі, російському такому метаетносі. Це вдається в знаки і в тому, що придушуються мови національних меншин. Ми знаємо тут трагічний епізод Удмуртії, самоспалення, нещодавно це відбулося через саме людина реально позбавила в жахливий спосіб себе життя Удмурт через те, що він розумів, що його етнос, його культура, його мова знищується і майже зникають. І це самоспалення, це був такий дуже потужний, промовистий, жахливий, трагічний факт в історії цього народу. Так в цьому, мені здається, наша відмінність і в цьому наша перевага, що українська політична ідентичність не змушує людину відмовлятися від своєї національної ідентичності, від своєї культури, від своєї мови. Навпаки, на сьогоднішній день, дай Боже, щоб було так і надалі, ми можемо це об'єднати і ми можемо навпаки одне одного багато чому навчитися. Одне одного навчити багато чому, подарувати одне одному дуже багато речей, які не присутні в наших національних культурах. І це, як на мене, це свідчення доволі високої розвинутості нашого суспільства, тому що тут я погоджуюся з думкою свого вчителя, можна так сказати, теж я вважаю, що я маю право так сказати, хоча там на лекції його не ходив, але багато чого мені ця людина навчила. Це Бернт Вальденфельдс, німецький філософ, я переклав його книжку «Топографія чужого» українською давно, ще в 4-му році. І він вважає, що рівень ксенофобії в суспільстві пов'язаний з рівнем цивілізованості суспільства, але в зворотний спосіб. Тобто, що вищий рівень цивілізованості, то менший рівень ксенофобії. Що вищий рівень ксенофобії, це означає менший рівень цивілізованості суспільства.
І от мені здається, що все ж таки українське суспільство, до речі, попри війну, війна все ж таки триває вже майже 10 років. Вторгнення то почалося рік тому, але більше року. А от війна то триває з 14-го. Попри всі ці до того негаразди і доволі бурхливі події, але все одно в нас, дякувати Богу, ксенофобія, насамперед на національному ґрунті не прижилася. Натомість, знов-таки, якщо говорити про російську ідентичність, то одна з головних складових цієї ідентичності – це ксенофобія. Це ненависть до чужого, зверхність, бундючність до чужого, заздрість, ресентимент. І в цьому ми принципово відрізняємося. І в цій розмаїтісті, в цьому прийнятті чужого, як свого чужого, як є поруч зі мною, але воно мені цікаво, воно не загрожує мені. А навпаки, воно збуджує в мені щось, інтерес, бажання дізнатися більше, пізнати це чуже. В цьому, мені здається, також внутрішня сила нашого суспільства. Я зараз згадав якраз, ви казали про бабусю, і ви про неї ж писали, зокрема, в есеї «Україна в історіях» та оповідях, так. Я просто вточнити хочу, вона ж є нащадком тих самих кримських греків, яких цариця Катерина переслала. Мій дід, її син, це моя прабабка, і мій дід, її син, він помер 2020 року, йому було 94 роки вже, і він залишив мені, він зробив таке генеалогічне дерево нашої родини, він прослідкував на наших предків до першого грека, який був переселений з Криму. Угу. Це за часи Катерини. А з Криму зв'язок ви не змогли встановити? Ні, з Кримом зв'язок перерваний. Це було свідомо. Це була практична депортація. Вона була така. Я маю на увазі, що, можливо, відомо з якогось самого регіону. Ні, я не знаю. Не знаю. Я чого це згадав? Бо для мене є ж назва також цих греків, надажовські або уруми. Урумська мова – це тюркська мова, яка дуже наближена до кримськотатарської мови. Я згадав просто, що я колись дивився відео на Ютубі, де бабуся старенька Аполінарія Налча розповідає казки урумською мовою. І я не можу передати своє враження, коли я слухав, я, по-перше, майже зрозумів все. По-друге, ця вимова, знаєте, от такою вимовою говорили мої вже покійні бабусі і дідусі. Mm-hmm. Бо те покоління кримських татар, які повернулися з місць вигнання, мої батьки або я, ми вже говоримо з іншим з акцентом, mm-hmm. Вимова інша просто. І це, знову ж таки, в цьому ж есеї ви говорите про цю спадщину Російської Совєтської імперії, атомізацію суспільства, і зараз ви говорите, що це наша перевага в розмаїтті у цьому. Та операція Російської імперії по виселенню по депортації кримських християн, урумів і вірмен, які, до речі, вживали цю вірмено-кипчацьку мову, яка зараз вона мертва. Це ж є якраз наочний приклад того виривання і деконструкції цього сталого суспільства, в якому проживали кримські татари, караїми, кримчаки, уруми. Ці вірмени, всі вони сповідували різні релігії, але говорили майже однаковою мовою. Чи вдасться нам запобігти цьому на деокупованих територіях? Тому що тут, на підконтрольній уряду території, ми це пройшли. І ви про це теж говорите, наводячи досвід, точніше, 2 майданів. Але люди на окупованих територіях, зокрема в Криму, живуть в цьому просторі російському вже 9 років. Чи вдасться нам там оцей елемент недовіри подолати, і яким будуть маркери, скажімо так, українськості, навколо якого буде наше суспільство об'єднуватися? По-перше, я уточню щодо мови. Там не зовсім так, тому що, направду, були 2 типи греків, яких переселяли з Криму. Уруми і ромеї. Ромеї – це ті, що зберігли начебто цю греко-елінську мову, а уруми – це ті, хто говорили греко-тюркською мовою, греко-татарською. Чому? Тому що були купні поселення греків в Криму, і ті, хто жили купно, вони зберігли і мову. А ті, хто були розпорошені
серед місцевого населення вони перейняли мову тих, з ким жили поруч. Ви праві, я забув. Не втративши релігію і грецьку ідентичність. Але що цікаво, що от я замислився над тим, уруми і ромеї – це теж не сама назва. Да? Тому що уруми – це просто тюркізовані ромеї. Урум, а ромеї – це, це роми, це те, що має стосунок до Риму, так, візантійці себе називали. Вони ж себе римлянами вважали, а ті, хто приходили з Заходу, то були латиняни. І я зрозумів в якийсь момент, що це не могло бути саме назвами, що ті люди, які там жили, так себе не могли називати, що це якась зовні накинута назва. І я спитав діда свого, він спочатку не міг згадати, він ж був, він 25-го року народження, і він дуже погано пам'ятає ті роки, а потім він був абсолютно вже совєтською людиною, він зростав в Совєтському Союзі. І народився він в Совєтському Союзі. Але потім він згадав. І він сказав, що якщо він не помиляється, і знов-таки це за що купив, за то продав, і вже не перевірив, бо діда нема, що тих, кого ми називаємо ромеї, називали себе Адам, тобто людина, а ті, кого ми називаємо урумами, називали себе Алан, тобто герої. Алани. Це... Тобто там з мовою теж не все так просто. Так? Що робити з деокупованими територіями? По-перше, дайте Боже нашому теляті вовка з'їсти, я завжди повторюю нашу цю приказку. Наша перша задача – це ті території деокупувати. Тому що це дуже тривалий процес, кривавий, жахливий, трагічний, і ясно, що російське зло так просто з нашої землі не піде. І дуже хотілося б повірити в те, що Росія завтра зникне з лиця землі, але це такі wishful thinking, це такі сподівання, але навряд чи так швидко відбудеться. Тому насамперед задача нашого покоління і прийдешнього покоління – це ці землі відвоювати і встановити там український суверенітет. А далі це важка робота. Це тривала робота. По-перше, це не зовсім питання до мене, тому що це радше питання до політиків, до юристів, до військових, до спецслужб, тому що насамперед це питання колаборації. Перше питання. Тобто, хто був колаборантом? По-перше, хто є загарбником, як в Крим приїхали просто росіяни, які там не жили і просто, це їхній звичайний стиль поведінки, коли вони приїздять на звільнені від когось території, і там просто поселяються без історичної пам'яті, не розуміючи, або вдаючи, що вони не розуміють, що вони загарбники і мародери, які просто живуть в чужих квартирах і будинках. Так, байдуже, це кримські татари, це українці, чи місцеві навіть росіяни етнічні, які просто там жили, і дехто з них втік від окупації. Тому є категорія просто ворогів, які мають бути виселені звідти, і це аж ніяк не депортація. Тому що сьогодні починаються вже такі підлі розмови про те, що а що ж буде з нещасними росіянами в Криму, коли туди прийде українська влада, і що ми будемо вчиняти так само, як вони стосовно нас. Даруйте, це наша земля. Це суверенна земля України, і там мають жити громадяни України. І якщо дехто з цих росіян на колінах молитиме про прощення і потім захоче мати таку велику честь мати українське громадянство, то це питання, зрештою, нашого уряду, нашого парламенту, нас самих, чи дамо ми їм колись українське громадянство. В деяких випадках може статися так, що так, я не знаю. Знов-таки, це питання не до мене. Але ця категорія людей очевидна. Це вороги, які просто прийшли на нашу землю, їхня армія захопила нашу територію. І мародери. Вони просто захопили чужу власність. Вони мають бути виселені звідти, і нехай вони їдуть, в них є батьківщина, зрештою, Росія. Складніша ситуація з громадянами України, які залишилися на цих територіях, і отут виникає питання. Ми ж не можемо всіх їх вважати ворогами. Не кажучи вже про те, що там є люди, які чинять спротив реальний, і ризикуючи власним життям набагато більше, ніж ми. Тому це завжди дуже складне питання. І тоталітарні держави, росіяни завжди вирішували дуже легко. Там був на окупованих територіях ворог народу. Але це їхній стиль, це не наш стиль. Тому має бути порушене питання, по-перше, юридичні підстави визначення того, що таке є колаборація.
Це дуже болісне питання, причому це стосується, це ж не про етнос. Да? Я можу собі уявити, що на окупованих територіях є етнічні українці, які є колаборантами, і є кримські татари, які є колаборантами. Тобто питання не те, до якого етносу ти належиш і яку мову розмовляєш, а чи ти покидьок чи ні, чи ти зрадник чи ні. І це питання не до журналістів і філософів, письменників і гуманітаріїв. Це питання насамперед до юристів. Треба встановити чіткі критерії того, що таке є колаборація, і за це карати. Ну, це злочин. Ясно, що в нас нема смертної кари, ми не розстрілюємо людей. Навіть за рішенням суду це неможливо, не кажучи, що інакше це просто неможливо. Але це може бути аж до в'язниці, що якщо людина була колаборантом, брала участь в терористичних актах, в катівнях, так, працювала, чи працювала на цей режим злочинний російський, то це просто юридична відповідальність. І є велика кількість людей, які просто не могли залишити ці території, які залишилися там з різних причин, але ми ж не можемо від усіх них вимагати, щоб вони втекли. І зрештою, чи можемо ми забезпечити навіть зараз їм гідне життя тут? Це ж велике питання, навіть для тих переселенців, які це зробили. Тому це насамперед питання до юристів, до правників, до політиків. А для нас це великий виклик. Для нас це великий виклик і велике завдання, що робити потім з цими територіями. І от я, наприклад, обговорюю це зі своїми друзями, які приїхали з Донецької області в Київ. Дехто з них приїхав ще до початку війни, я маю на увазі не вторгнення, а війни, а деякі тікали звідти вже під час вторгнення, дехто навіть опинився на підвалі, як то кажуть, да, і дивом вцілею. Ну і от є різні настрої абсолютно. Деякі кажуть, я туди не повернуся. Тобто я не можу все. Для мене це вже все. І я розумію, що це жахливий травматичний досвід. От я накладаю це на свій досвід, боронь Боже, щоб сталося так, що я не міг би повернутися до свого рідного Києва. Це травма, з якою доводиться жити потім все життя. Тому цих людей звинувачувати в тому, що вони не хочуть повертатися, аж як не можна. Це тому що це для них травматичний досвід. Тому що на їхню землю прийшло зло. От, до речі, коли їдеш на схід, і що ближче ти наближаєшся до Росії і до окупованих територій, от зло відчуваєш на якомусь сенсорному рівні. Я не можу навіть це описати. От ти розумієш, що ти наближаєшся до пекла. Це така внутрішня тривожність. Це висить в повітрі. Ти розумієш, що оце зло. От воно є в цьому світі, і воно на нашій землі. І я можу зрозуміти тих людей, які не можуть вже туди повернутися. Вони розуміють, що ці землі отруєні Росією. Але є інші люди, які говорять, а якщо ми не повернемося, то що там буде? Ні, ми маємо їхати туди, ми маємо там працювати, ми маємо там відроджувати освіту, науку, мистецтво, бізнес, політику нашу українську, ми маємо відновлювати там українські партії тощо. І це теж позиція. Але знов-таки, коли, дай Боже, ті люди туди повернуться, вони ж там зустрінуться з тими, хто там залишився, там жив. Як з ними співпрацювати, як з ними співіснувати. Це велика проблема. І насамперед це проблема правова і політична, але це також проблема гуманітарна. В сфері гуманітаристики, зрозуміло, ми маємо повертати цих людей в український простір. Це українська література, українська історія, українські наративи, українська мова. Це soft power, це м'яка сила. І росіяни це дуже добре знають, тому що перше, що вони роблять, що роблять росіяни перше, коли заходять? Вони встановлюють катівню і знищують українські школи, або вивозять всю літературу українську, або спалюють, і натомість завозять російські брехливі книжки. Я сподіваюся, що катівні – це не наш метод, точніше, я в тому певний. А от те, що ми маємо з нашої землі вичистити оце російське лайно, і прибрати його, і що там має бути все ж таки наша українська ідентичність, і наші наративи історичні, і наша література, дякувати Богу, сьогодні цього вже дуже багато, і, як на мене, воно набагато цікавіше, ніж в Росії. По-перше, правдивіше, а те, що чесно, завжди цікавіше, ніж брехня.
І це тривалий процес, і ми маємо змиритися, мені здається, з тим, що велика кількість людей цього покоління, які виросли там зараз, вони будуть втрачені для нас. Вони житимуть, вони можуть залишитися тут, але вони не відчуватимуть це своєю батьківщиною. Як працювати з цими людьми, це теж дуже складна історія. Це історія аж до психологів, психіатрів, психотерапевтів. Так? Як все ж таки не дати цим людям маргіналізуватися, не дати знов-таки потрапити під вплив ворога, тому що Росія все ж таки, дай Боже, щоб вона не зберіглася, але якщо збережеться, вона ж буде і далі впливати. Тому це велике завдання для всіх нас. І це стосується, і знов-таки тут не про етнос. Це стосується і українців етнічних, і росіян етнічних, і кримських татар етнічних, і греків етнічних, які опинилися на окупованих територіях. Це у кожному разі травмовані люди. І це у кожному разі люди, які жили під російським злом. А життя у злі, воно травмує. Байдуже, ці люди прийняли це як своє, чи навпаки страждали від цього. Тому це завдання на покоління. І треба просто бути свідомим того. А які там рецепти, там вже починаючи з політичного питання, коли там можна провести перші вибори повноцінні, наприклад. Коли оці люди зможуть голосувати і обирати, скажімо, Верховну Раду України чи президента. Я не знаю. У мене однозначної відповіді немає. Але ці питання, які ми маємо порушувати вже зараз, їх обговорювати, залучати може навіть тих людей, їх з окупованих територій не можна залучати, бо ті, хто за нас, для них це просто небезпечно, а ті, хто проти нас, навіщо їх залучати. Але думати, над цим треба думати. І треба починати думати вже зараз, тому що теж запорука нашої перемоги, бо перемога – це ще і той образ майбутнього, який ми запропонуємо. Тому що не лише відвоювання території. Я завжди кажу, що ми воюємо не лише за територію, ми воюємо за наш тріп життя. Тому що ми не можемо жити рабами в імперії. Це не наш вибір. І тому ми маємо запропонувати от такий образ майбутнього, який буде привабливим. Ви випередили якраз наступне питання. Пане Вахтанже, мало часу залишається. Я відверто скажу, що готовий вас слухати безкінечно, але прошу дуже коротко. Що означатиме перемога України для вас? Яка вона має бути повоєнна Україна? Це дуже складне питання. І от я колись для себе сформулював, але для цього мені потрібна англійська. От ми використовуємо цей мем, такий меседж дуже часто, він присутній в соцмережах. Ukraine will win. Україна переможе. І от мені якось спало на думку, що для того, щоб все ж таки реалістично дивитися на наше теперішнє майбутнє і не травмувати себе надмірними сподіваннями, які можуть не здійснитися, ми маємо переформулювати це твердження з future indefinite, future continuous. Ukraine will be winning. Україна перемагатиме. Що я маю на увазі? Що от я не можу уявити собі, може мені недостатньо якоїсь там уяви, але зрештою я не футуролог і вважаю, що футурологія – це псевдонаука. Я не можу собі уявити конкретну дату нашої перемоги. Що ми оце перемога. Точніше, я б сказав, що наша перемога – це руйнація Російської імперії. Але знов-таки, якщо ця руйнація відбудеться дуже швидко, це будуть такі катастрофічні процеси, які на нас вплинуть в жахливий спосіб. Уявіть собі, дуже швидка руйнація цієї імперії, кривава, з сутичками, ядерна зброя, біженці, весь цей жах, весь цей морок. Цього весь світ боїться, до речі. До речі, цього не розуміють росіяни. Вони вважають, що їх постійно хтось хоче захопити. Та всі хочуть, щоб вони собі там лад навели і жили якось на своїй території і нікому не загрожували. І я цього хочу, але розумію, що це неможливо. Тому остаточною перемогою України була б руйнація Російської імперії. Не знищення росіян. Ми не нацисти, на відміну від росіян. Руйнація самої державницької цієї конструкції. Так. Що має натомість постати, who knows, ми не знаємо. Але я свідомий того, що це не відбудеться
за одну мить. І ба більше, якщо це відбудеться дуже швидко, то це може мати катастрофічні наслідки. Тому нам треба звикнути жити з тим, що навіть після того, як ми звільнимо нашу територію, я вірю в те, що це відбудеться, ми житимемо поруч з жахливим ворогом. Ворогом не лише нас, а всього людства. І зрештою, от коли мені кажуть, ну от ми вийдемо на наші кордони. І що? А що, російські ракети не зможуть перелітати через наш кордон? Тому наша перемога – це не момент в часі, а це процес. Це тривалий процес, в якому, я сподіваюся, ми вже живемо. Тому що ми вже перемагаємо. Те, що ми зберігли державність, те, що ми не дали захопити Київ і наші великі міста. Єдине, яке ці нелюди захопили велике місто, це Херсон, воно звільне тепер, хоча постійно під обстрілами. І от, до речі, я був після деокупації в Херсоні, і такий постійний мотив. Без води, без електрики та обстріли, але головне, щоб не під окупацією. Тому що коли приходить русня, це катастрофа, це жах, оце пекло. Люди готові жити в будь-яких умовах, аби не було Росії. Лише щоб це була не Росія. Це от в Херсоні, причому це могли бути російськомовні люди. Це знов-таки ідентичність в них могла бути якась постсовкова, але коли вони реально відчули, що таке цей світ, російський світ смерті, як я його називаю, то вже жити в цьому ніхто з них не хоче, це очевидно. І це вже перемога, тому що я дуже боявся, скажімо, перші тижні вторгнення я залишався в Києві, найбільшим моїм страхом була окупація Києва. Тому що я розумів, ще ми не знали про злочини в Бучі і в інших містах, але я розумів, що буде щось таке, але масштабовано до мільйонного міста. Тому що куди приходить Росія, туди приходить терор. І це завжди було. І в Києві це не перше захоплення Києва на початку ХХ століття цими навалою Муравйова, коли більшовики прийшли. Хто такі більшовики? Це російська армія була червона. Тому це вже перемога, що ми зберегли столицю, ми зберегли суверенітет над більшою частиною нашої території. Багато чого нам вдалося досягнути за ці 1,5 роки, але подальший процес буде болісним, трагічним, на жаль, і довгим. І нам треба до цього готуватися. І ми маємо попри весь жах, ми маємо радіти в кожній нашій малій перемогі. От як в Лесі нашій геніальній, щоб не плакати, я сміялася. Сміятися не випадає в такій ситуації, але так внутрішньо посміхатися, коли щось вдалося, відвоювати ще якесь місце, десь щось відновити, десь перемогти на дипломатичному фронті, десь усунути росіян в сфері культури чи спорту, тому що перемога – це не лише тут, перемога – це в усьому світі, вони мають прибратися з усього світу. Тому що ці отруйні міазми Російської імперії, які розповсюджуються через Russia Today, через Інститут Пушкіна, через російських спортсменів, через російських якихось акторів, до речі, байдуже якої в мене позиції. Для мене ті, хто критикують режим Путіна, ще й гірші, тому що вони створюють якесь привабливе обличчя росіян. І це дуже тривалий і важкий процес нашої спільної роботи. Тому наша перемога – це процес, я б сказав. І ми маємо всі докладати максимум зусиль для того, щоб цей процес постійно відбувався, кожного дня, кожної миті. Пане Вахтанже, дякую вам дуже за цю розмову, за ці дуже важливі речі. Чесно, ще купа питань, але маємо завершувати. Сподіваюся, що ми зможемо ще раз з вами поспілкуватися і почерпнути ваші думки, ваші роздуми. Дякую. Нагадаю, з нами був Вахтанг Кебуладзе, філософ, письменник та перекладач. А вам дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось чи ні. Донатьте на ЗСУ, наближати нашу перемогу.